Військову прокуратуру Житомирського гарнізону надано доручення Житомирського зонального відділу військової служби правопорядку щодо проведення перевірки, встановлення обставин, причин та умов, що сприяли даній події. На протязі дня були чутні вибухи на полігоні в тій стороні. Снаряд дійсно був, снаряд попав сюди, він летів зі сторони полігону і жертв немає. Осколки знайшли.